Тернопільський етнограф Лілія Мусіхіна каже, традиція щедрування має дохристиянські корені. Другий святвечір раніше вважався завершенням зимового циклу, тому в піснях, які виконують у цей день, закладена аграрна магія. Змальовується в щедрівках переважно, зазвичай, дуже рідко буває не так, картини весняної природи, картини відродження природи, картини першого початку, звеличення, тобто все, що добре закладається. Чому? Тому що вірили, що Новий рік. Взагалі щедрівки мало прив'язані, на відміну від колядок до християнства, де змальовуються картини світового дерева, світового першого початку, дерево, яке розвивається, разом з ним розвивається рай, жінка, яка співає пісню до свого віника, тому що до неї прийдуть гості, і вона просить віник гарно там позамітати, ну і так далі. Ми звикли до того, що ми нашим щедрувальникам, колядникам даємо гроші, але це такий швидше новотвір. Гроші давали, навіть мій батько розповідав, там хрещені, батьки, якісь дуже близькі родичі, сусіди, і ті далі, до кого там діти, скажімо, йшли по селу, то вони давали їм горішки, солодощі. Тернопільські пластуни щедрують щороку. Діти розповідають, разом ходять у домівки тернополян, а вдома співають з батьками. Я кожного року ходжу з друзями щедрувати, особливо з моїм роєм в пласті. Найбільше мені подобається саме така традиційна щедрівка «Щедрик». Це моя взагалі улюблена і мелодія, і слова там дуже гарні. Я щедрую вдома, з друзями люблю. Багато років щедрую. Звичайно, я ходжу з друзями, своїм роєм, але найчастіше я ходжу сама або з своїм татом. Я люблю щедрувати, але перед тим, як познайомитись з моїм роєм, я не ходила щедрувати. З ними я почала щедрувати по домівках. Я почала з пластом щедрувати минулого року. Моя улюблена щедрівка – це щедрик. Щедрують учасники вокального квінтету «Квінта Войс». Добрий вечір, господарю, добрий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Тернополяни кажуть, щедрівників у дім впускають, а за пісню дають не солодощі, а гроші. То є наші звичаї, то є для нас, мого покоління, святе. Ми то дуже бдемо, ми дуже раді, як приходять до нас люди, як колядують. А зараз будемо чекати щедрівки. Даємо гроші. Так як пенсія мізерна, ну мізерна пенсія, то даю 10 гривень, більше не годно. А як без щедрування? Колись, як малий був, сам ходив. Пускаємо обов'язково, навіть запрошуємо, кличемо і щедрувальників, і колядників, особливо посівальників. Гроші і цього року вже так трохи вже номінал піднявся. Зазвичай щедрують тернополяни після вечері. Вони співають і віншують, обходячи оселі місцевих жителів. Пластівочка, щебетушка, під оконцем щебетала, господаря побуждала, господаря побуждала. Ой, устань, устань, пан господар, засвітуй свічу ясненькую, побуди черед красненькую, що ясна зоря, то твоя жона, а звіздоньки, то твої дві доньки. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.